Справжньою проблемою для дитячого садка було гаряче водопостачання у теплий період. Централізовану гарячу воду не подавали, тож кожен навчальний заклад шукав альтернативу. Гаряча вода у нас була, але її з повномасштабним вторгненням і разом з тим, що почалися блекаути, відключення світла, ми в закладах ще додатково поставили бойлери. Ну, на сьогодні це питання стало дуже дорогим. На сьогодні в усі заклади освіти гарячу воду подають централізовано. Це дозволяє суттєво економити, адже послуга обходиться вчетверо дешевше, аніж би кожен садочок нагрівав воду самостійно. Вдалося це завдяки Агентству Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку. Сьогодні ми маємо дуже класний реалізований проект енергонезалежності, тому що ми розуміємо, що та ситуація, яка є сьогодні в країні, коли наші кам'янчани і українці сидять по декілька годин без електроенергії, це був реальним таким нашим викликом, і це дасть звичайно що можливість покращити ситуацію в нашій громаді. Міське комунальне підприємство отримало від Агентства Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку 4 когенераційних установки. Обладнання працює на базі газопоршневих двигунів. Газопоршневі установки – це перш за все двигуни внутрішнього згорання. Я можу сказати, що завдяки якості обладнання ми змогли вийти на протязі дуже короткого часу на максимальне навантаження, яке дозволяє отримувати ці установки. Загальна потужність кожної установки – 1 мегаватт електричної потужності та 1 мегаватт теплової потужності. Цього достатньо, аби заживити об'єкти соціальної та критичної інфраструктури, подати гарячу воду та тепло у кожну домівку. Допомога від американського народу, каже міський голова, дуже важлива, адже саме місто не змогло б придбати таке обладнання. Враховуючи вартість таких 4 установок, це більше 4 мільйонів євро, звичайно, що Кам'янець-Подільський міський бюджет би не потягнув такого навантаження. Завдяки Агентству Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку 100-тисячне місто стало енергонезалежним. Реалізація цього проекту нам дозволяє суттєву економію коштів міського бюджету, а ця сума складає близько 30 мільйонів гривень кожного року. Тому що ми цю електроенергію плануємо подавати як на вуличне освітлення наших вулиць, ми цю електроенергію плануємо подавати на об'єкти критичної інфраструктури і тепло також плануємо подавати в наші соціальні заклади. На початку червня місто ввело в експлуатацію 2 установки. Ще 2 запрацюють ближче до початку осені. Так, в умовах російських обстрілів та можливих блекаутів місто планує перезимувати. Зараз це найбільший проект, який реалізований в нашій громаді за останні декілька років. Тетяна Кукуріка, Сергій Рябчинський. Для «Голосу Америки» з Кам'янця-Подільського на Хмельниччині.